Пане Ярославе, яка оперативна зараз ситуація на Бахмутському напрямку? Розповідайте, будь ласка, скільки разів росіяни намагалися штурмувати там той відтинок фронту, де ви перебуваєте цієї ночі? Ну, дивіться, ситуація у нас стабільно важка. Нещодавно, декілька днів тому, росіяни на всій протяжності фронту, за яким ми відповідаємо, мали дуже великі атаки. Пішли, мабуть, всіми силами, що у них було. Тобто у них зараз, я думаю, завдання будь-що, будь-якими силами взяти Бахмут. Після того, як вони мали невеличкий успіх в Солодарі, вони зараз намагаються з півдня і з півночі обійти Бахмут, взяти його в оперативне кільце, але і вчора, і позавчора ми досить потужно дали росіянам по зубам, і вони відійшли на свої позиції. Тобто, не дивлячись на те, що їм підтягнули сюди якусь морську піхоту, і вагнерівці ще якісь залишились, і чмобіків в величезній кількості. Ну, все як завжди, як і в Другій світовій, і в Першій світовій, не вмінням, так числом. Вони намагаються дійсно взяти нас кількістю, завалюють просто всі позиції, спочатку мінометним вогнем, потім трупами відповідно. Але як і два тижні, як і два місяці тому, як і три місяці, і чотири місяці тому, Бахмут стоїть, в околиці Бахмута ми контролюємо. Невеличкі бої, як і були, так і відбуваються на приватному секторі, який межує з кордонами міста Бахмут, але нічого страшного, там працюють наші колеги з 93-ї бригади, з Азову, там все буде нормально. Тобто ситуація у нас вкрай важка, але контрольована. Я думаю, ні до кінця зими, ні до дати, яку вони люблять, ну, підкреслювати, початку їхньої спецоперації, до 24 лютого, вони не Бахмут, не Часовий Яр не візьмуть. Ну, це моя впевненість. Пане Ярославе, ми теж в цьому впевнені, хочемо на це сподіватися. Ярославе, скажіть, от ви згадали за морську піхоту, яка перебуває в напрямку Бахмута, бахмутського напрямку. Казали, що десантні штурмові підрозділи туди підтягнулися. Морська піхота – це якісь додаткові сили, чи це ті російські сили, які були перед цим ще? Ну, дивіться, ми вже пережили і вагнерівці, от не так страшний вовк, як його малюють. Вони розповідають, що це вагнерівці, але це звичайні мобілізовані, яких набрали в Вагнер. Вони розповідали, що там будуть якісь зеки. Ну, виявилося, що зеки не такі вже й потужні воїни, як вони розповідали про це. Ну, навіть виявилося, що вони взагалі не воїни, тому що це люди, які мають досвід виживання в будь-яких умовах. Тобто вони намагаються виживати, вони намагаються уникати контакту, але не воювати. Тим паче у них мотивації, як і у вагнерівців, досить мало, так і у карних злочинців. Ну, що стосується чмобіків і так далі, це зрозуміло, а нові підрозділи морської піхоти, ну, я не знаю, коли вони були славетними. Ну, наприклад, якщо там сили якихось спецоперацій Британії, САС чи морські котики Сполучених Штатів Америки, це дійсно професіонали, яких навчають по 15-20 років, які дійсно мають чудову фізичну форму і володіють не тільки тими видами зброї, і мають її, до речі, і мають її. Як я дивився якийсь фільм, там снайпер, він, мені здається, називається, що снайпер у них має право замовляти будь-яку рушницю і з собою три вози. Ну, такого не можна і представити не тільки в Вагнера, а і в підрозділах теж, я думаю, такого нема. То якщо американські сили спецпризначення, там морські
якимись професіоналами і треба бути насторожі, то тут ми стикаємося, що це просто, ну, чергова гучна назва, і за морською піхотою стоять такі ж забулдиги, такі ж заробітчани, як і Вагнера, як і інші війська. Ніякої морської піхоти, ніяких там каратістів чи спецов, спецури давно немає. Це все радянський міф, який, можливо, підтримувався ще колись якимось наснагами під час їхніх загарбницьких війн, там афганських кампаній чи єгипетських кампаній, чи якихось чешських походів. Але зараз ми бачимо, що це звичайні війська, які просто мають гучну назву. Так само, як на початку війни була славнозвісна Таманська дивізія, яка була кинута, мені здається, на Харків, якщо я не помиляюсь, з надсучасними танками Т-90 «Прорив», і той «Прорив» там оставив з їхніх 90 танків, мені здається, десяток під Харковом так і згоріло від звичайних «Карлов Густавов», які виробляються Швецією, і інших засобів, які були у наших ТРОшників. Тобто на сьогоднішній момент різниці, кого різати, кого вбивати, нам немає. Ну, пробачте, вже за такий сарказм. Хлопці наші ніякою в цьому плані великою моральністю не відрізняються, тому в сортах лайна не розбираються, ріжуть всіх поспіль, хто лізе до нас в окопи, хто просувається по нашій території. Я думаю, ще трошки, і наш підрозділ буде не тільки славетний тому, що ми боронили підступи до Києва, Чернігівщину, Луганщину, Донеччину, а ще й буде дійсно штурмувати позиції, бо вчора ми з хлопцями дивились, до Донецька від нас до 55 кілометрів, тому наша надія в тому, що ми скоро підемо в атаку, як і положено штурмовому батальйону Національної гвардії України. Пане Ярославе, за що величезна подяка просто вам і вашим побратимам, посестрам, які зараз боронять українську територію. Запитання ще до вас. Ми зараз бачимо, що ворог сконцентрував дуже таку велику свою, свої сили, свої підрозділи, саме для того, щоб перерізати трасу постачання між Костянтинівкою і Бахмутом. Наскільки нині є загроза щодо цього? Ну, поясню ситуацію, щоб ті, хто тут на цій території не бував чи погано розбирається в географії. Колись, коли ми боронили Сєвєродонецьк, і треба було, щоб туди попасти в кінці нашої операції, перепливати річку Сіверський Донець і їхати просто в пекло, в такий невеликий апендікс, а потім ще переправлятися через річку і воювати, відстоювати рубіжний Сіверський Донець. Ото було, на мій погляд, людина, яка воює з 14-го року, досить ризикована операція, ну, навіть не ризикована, а яка визиває деякі такі побоювання, ну, не страх, але, ну, ви розумієте, якийсь легкий тремор. Я пам'ятаю, як ми туди пробирались повз Лисичанський Нафтохім, повз Сіверськ однією дорогою, яка осталась повз кукурузне поле. Оце була серйозна ситуація. На сьогоднішній момент Бахмут не перебуває в оточенні, до нього веде декілька доріг. Про ту дорогу, яку ви кажете, ну да, це була траса, недавно зроблена, декілька років тому освітлена, ну, в мирний час, але нами контрольована і так далі. Вона і так зараз контролюється нами, але ворог наблизився на таку відстань, що він вже може мінометним вогнем, що нам дуже дошкуляє, не артилерію, бо артилерію РСЗО нашим опрацювали ще місяць тому і два тижні тому, і це періодично відбувається, і там з артилерією у них дуже погано, якщо порівнювати з квітнем-травнем минулого року. Але мінометний вогонь нам дуже дошкуляє, тому ми намагаємося не використовувати цю трасу. Але повірте, якщо є якась ситуація, що треба вивезти важко поранену, і ми знаємо, що об'їзними дорогами через навколишні маленькі міста, ПГТ і так далі, я маю на увазі Часів Яр і так далі, нема можливості проїхати, бо це довше, швидкі їздять і по цій дорозі.
От. Але ж є ще дуже багато не козіх троп, а дорог просто, і навіть не полсько-кукурудзяні поля, по яким можна дібратися до Бахмуту. Це стало трошки важко, але ті хлопці, які знаходяться і постійно живуть і воюють прямо в Бахмуті, вони забезпечені всім, чим треба, і харчами, і БК, тобто все нормально, все контрольовано. Бахмут обритий з усіх сторін, його не так просто, не то щоб пройти, до нього дуже складно і зайти, і він з півночі, з півдня і з заходу повністю контролюється нами. Частково і зі сходу, але там більше сіра зона, і ми її не вважаємо своєю, тому ситуація на сьогоднішній момент складна в Бахмуті, але контрольована. Що стосується і дороги, і самого міста. В місті можна знаходитися, ну, зрозуміло, що з великою ймовірністю щось там прилітає, але ми були в місті, туди вже туристів, журналістів намагаються не возити, але це не є неможливим. Тому ще трошки треба почекати, я думаю, ми цю навалу витримаємо, звільнимо Бахмут, околишні всі села і підемо далі на Донецьк, як я вже і мріяв про це в минулому своєму спічі.